Коронавірус позбавив театр головного – глядача. Онлайн-покази вистав – це прекрасно. І якщо ви подивитеся навіть два однакових записаних спектаклі, вони будуть різними. Виставу по Чехову у просторі гри «Майнкрафт». Такий десктоп-спектакль зробив Google Center у Інстаграмі. Поставили мюзикл. Ольга Донік, театрознавиця, акторка. Пандемія коронавірусу безумовно вплинула на театральний процес, який йшов до того. Коронавірус позбавив театру головного – глядача. В попередні рази ми говорили про те, що глядач останні роки набирав все більшу і більшу вагу театру. Він міг спокійно замінити режисера, актора, художника у виставі. Він був головним, ставав головним. Однак пандемія коронавірусу позбавила театрів можливості спілкуватися із глядачем, і тому наразі ми маємо такий досить дивний стан, який не дає нам зрозуміти, як буде розвиватися театр далі. Бо всі театри по всьому світі закрили свої сезони на середині, бо десь приблизно початок весни або там квітень – це середина театрального сезону. І ось театри закривають свої двері, нікого не можуть пускати. І що їм робити? Як їм жити далі? По-перше, це фінансово дуже складно. А по-друге, як театр спілкуватися із глядачем? Що робити? Один театральний критик слушно зазначив, що глядач – що театр без глядачу – це як басейн без води. Це абсолютно точна метафора. Бо театр не може існувати без глядача. Театр може існувати без режисера, і він так робив протягом 2500 років. Театр може існувати без актора. Є такі випадки, коли у виставі грають не люди, а механізми, якісь музичні акценти, гратіни або ще щось, де людей взагалі немає. Існують театри і вистави без людей. Театр може існувати без композитора, театр може існувати без сценографа, але без глядача він абсолютно не має жодного сенсу. І от зараз глядачі не можуть приходити у театр, бо це небезпечно. Що робити театром? Театри, власне, відреагували досить логічно, а особливо в перший період. Закривши свої двері, вони почали вести активну онлайн-діяльність. І на першому етапі пандемії ця онлайн-діяльність була в тому, що почалися дуже цікаві лекції та майстер-класи. Багато митців почали розповідати дуже корисну, цікаву і ексклюзивну інформацію. Тому глядач зміг дізнатися дуже багато нового і цікавого і про театр, і про його митців. Деякі театри робили інтерв'ю з акторами, і це теж була дуже поширена практика. Таким чином театр, віддалившись вимушено, все ж таки зміг наблизитися і більше розказати про людей, які створюють вистави і як вони створюють. Деякі театри почали монтувати архівні матеріали про те, як створювалися вистави. І таким чином глядачу дозволили зазирнути за лаштунки театру. Це теж дуже цікава була така практика. Ну і, звичайно, основний такий момент пандемії коронавірусу – це онлайн-покази вистав. Це прекрасно. Я вам скажу, з власного досвіду, я передивилася стільки абсолютних шедеврів, від яких сльози на очах від того, наскільки це прекрасно зроблено. У нас би не було такої можливості подивитися ці вистави. Особисто я дуже чекала вистави Ромео Кастелуччі, Боба Уілсона, Томаса Остермайера, Пітера Штайна. І всі ці вистави з'явилися в онлайні, і я змогла їх подивитися, бо у мене фізично не мало можливості подивитися, як це зроблено. Тобто, абсолютно цікавінні речі, і ці трансляції тривають і далі, і, можливо, вони і будуть подовжені. Тому я усім раджу пошукати розклад онлайн-трансляції світових театрів і щось подивитися для себе, бо це непересічний глядацький досвід, який ми не маємо втрачати. Навіть якщо вам здається, що дивитися театр на екрані – це вже зовсім не те. Безумовно, ви втрачаєте атмосферу. Це безпосереднє спілкування актора із глядачем, цю енергію. Ми її не можемо передати екраном, але ми можемо подивитися, як режисер інтерпретує, як він створює цей неповторний всесвіт, як він розмірковує, як він відчуває, і це дуже цікаво, і це дуже корисно. І якщо ви хочете стати обізнаним глядачем, це обов'язково треба зробити. Так от, онлайн-покази вистав, вони, власне, і стали тим основним засобом спілкування театру із глядачем на першому етапі пандемії коронавірусу.
Різниця між театром на екрані і кіно, звісно, дуже невелика. Але тут важливо розуміти те, що вистава гралася безпосередньо тоді, коли її записували. І якщо ви подивитеся навіть два однакових записаних спектаклі, вони будуть різними. А якщо ви два рази передивитеся один і той самий фільм, він буде однаковим. Це головна особливість театру в театральному такому процесі, який триває тут і зараз. І навіть якщо він зафіксований на камеру, він все одно був там, у той самий момент. І якщо цей спектакль запишуть через тиждень, через рік, через два, він буде іншим. Не тому, що актори будуть грати його і по-іншому. У тій атмосфері, яка є в спектаклі, і яка неповторна, і яку неможливо відтворити знову. Тому не можна поєднувати кіно і театр все одно. Кіно і театр – це різні речі. І от та плинність у часі театру, вона зберігається, навіть якщо він зафіксований на плівку або там на цифру, неважливо. Все одно це непересічний досвід, все одно це безпосереднє виникнення емоцій, безпосередня реакція актора на глядача, хоча вона і записана, але вона існувала в той момент і тільки тоді. Вона вже не існує і вона не повториться, що найголовніше. Звичайно, театр почав адаптуватися до карантину, і якщо на першому етапі ми дивилися онлайн-вистави і були дуже задоволені, митці в цей час думали, як їм існувати далі. Бо все одно процес розвитку театру не спинити. І що найголовніше, театр дуже швидко адаптується. Театр не може існувати без навколишнього контексту, і тому цей контекст, який просто катастрофічний став в один момент, він, звичайно, вплинув на театр. І почалися репетиції онлайн. Репетиції онлайн проходили у всім відомому Зумі, в цих конференціях, коли всі знаходяться у себе вдома, але одночасно щось там роблять. Такі репетиції були, і багато театрів заявили про те, що вони взялися за постановки нових вистав. Деякі зіграли прем'єри, деякі ще ні, але вони тривають. І, звичайно, театри зрозуміли, що це такий нормальний спосіб і підтримати себе фінансово, і не втрачати глядача. І тому ці онлайн-читки, які були ці онлайн-репетиції, показувалися в Зумі глядачам, які за невеличку пожертву могли їх подивитися. Або були безкоштовні, кожен по-різному це робили. Ну і вже ось ближче до літа, наприкінці таких жорстких карантинних мер, карантинних обмежень, театри почали випускати свої вистави, і ось тут почалося найцікавіше. Наприклад, російський театр БДТ дозволив собі абсолютну революцію, і вони зробили виставу по Чехову у просторі гри «Майнкрафт». А для тих, хто не знає, «Майнкрафт» – це така онлайн-гра, де все складається з таких квадратних пікселів, і там можна конструювати власні міста, власні там домівки і так далі. І ось театр зробив в просторі гри «Майнкрафт» театр, в який можуть зайти глядачі і дивитися, як там грають виставу ось ці от піксельні історії, персонажі. Абсолютно щось нове, щось непересічне, щось таке, що дозволяє глядачу і театру спілкуватися з зовсім інакшою мовою. А потім в онлайн-гру, але більш красиво, якщо можна так сказати, ту, де вирує фентезійний світ, теж перенесли ще одну виставу, і ці персонажі, які схожі на ельфів або драконів, або ще когось, грали виставу, а люди, які під'єднані до мережі цієї онлайн-гри, могли дивитися, як це відбувається. Це ж не можна назвати кіно або ще чимось. Це ж відбувається тут і зараз, і це вже не повториться. Потім пішла хвиля дуже цікавих, як їх назвав один театр, десктоп спектаклів. Тобто тих, які ви дивитеся на моніторах своїх гаджетів. Такий десктоп-спектакль зробив Google-центр. Вони показали його один раз і сказали, що більше повторювати не будуть, будуть створювати якісь інші проекти. Це теж ось ця плинність театру у часі, що він неповторний, що він зникає після того, як вистава зіграна. І от Google-центр це продемонстрував. А є ще інший приклад, коли у Інстаграмі поставили мюзикл. Як це було зроблено? Була заведена спеціальна сторінка вистави в Інстаграмі, куди викладалися окремі музичні номери, або діалоги, або монологи акторів, або їх просто фотографії, таке інше. І з цього, з окремих цих постів було складено цільну виставу мюзикл.
Це теж намагання театру адаптуватися до існуючих умов, намагання його реагувати на виклики часу і намагання його якось підлаштуватися під існуючий контекст. Тому театри, вони не втрачають свої актуальності. Більше того, Барселонський оперний театр, здається так, Барселонський оперний театр зіграв концерт в присутності рослин. Прекрасна оперна зала, дуже красива, розкішна, вся ця позолота, весь цей оксамит червоний. Але на місцях для глядачів, у партері, на балконах, у ложах стояли рослини. Це абсолютно незвично, це так красиво і це так трагічно, можливо, в той же час, коли митці, вони ж мають виходити на сцену. Це ж їх потреба, це їх дихання. Без виходу на сцену, без спілкування із глядачем, митцям нема чого робити в театрі. І от вони таким чином спілкуються, як можуть. І ці тисячі рослин, якими заставлений весь партер і вся зала оперного театру, виглядає сюрреалістично. Ніби ми з вами в якомусь серіалі «Чорне дзеркало» знаходимося, а не у сучасному світі. От таким чином театр адаптується, але є і негативні приклади. Наприклад, всім відомий прекрасний цирк «Дю Солей» заявив, що вони збанкрутували. І що в них немає жодних шансів, фінансових можливостей пережити цю кризу. Я сподіваюся, що, звичайно, якісь меценати або державні установи підтримують цей чудовий цирк, який об'єднує і цирк, і театр. Але, однак, є і такі приклади.